Хочу подякувати кожному, кожній з вас за велику роботу, за велику службу, за те, що ви робите, захищаючи нашу державу, кожного з нас, наші сім'ї, захищаючи наш суверенітет. Побажати вам всього найкращого, бережіть Україну, це єдине, що в нас є, і бережіть себе, бо тільки ви можете це зробити. І я думаю, окремо хочу подякувати, напевно, це справедливо вашим батькам за те, що такі героїчні діти є завдяки їм у нас. І хочу сьогодні вас нагородити кращих з вас. Погано бачиш, написано. Написано, це ліс бригади. Це ще з другого зимового походу. Стоял босяк, камерочком так. Дуже дякую за цю можливість. Хотів побачити вас, підтримати і подякувати за вашу потужну, героїчну і важливу роботу, вашу службу нашій державі і кожному з нас. Пане Верховний Головнокомандувач, старший лейтенант Маценко для отримання державної нагороди прибув. Голова Ларіш, дякую за службу. Вітаю. Служу українському народу. Пане капітан, носи. Дякую за службу. Нагорожена. Thank you.
Віктор Олегович. Вибачайте, це так скромно, що нормально. На парі до вашого.